Слава Богу. Та час пролетів, помінялися долі. Для вірних так звана свобода прийшла. А сталося це з доброї Божої волі, щоб перевірена віра була. Хоч вже не карають за віру в Ісуса, не хочемо ми вість спасіння нести. Дивімось, куди приведеться дорога, від цього ж залежить життя навіки. Затихли молитви, якими молились, пропала наснага у святості жить. Хоч вікна і двері давно вже відкрились, немає натхнення Ісусу служить. Молитися слізно пропало бажання відвідати того, хто хворий лежить. Натомість злоба десь у серцях узялась, що іноді й брату не в змозі простить. Не те, що й катам, ще й щуку підставляти, віддавати любов своїм ворогам, ми можемо тепер вже й лице відвертати від тих, з ким зріднила нас жертва Христа. Росте беззаконня, любов охолола, нерадо ідуть зустрічатись брати. Не знаю, що ще принесеться свобода, чи зможемо з нею ми вічність війти. Та як же ми стрінемось з тими братами, які не жаліли життя за Христа? І як же, обтяжена злом і гріхами, піднятися зможе у небо душа? Бо й це покоління історію творить, перевіряються наші серця, а вже до 12 стрілка доходить, коли засурмить з неба Божа труба. Готуйся, о Церква Божа, Христа зустрічати. Вже час останній, Спаситель гряде. Вже час у світильники масло збирати. Щоб він сказав: дочко, сину, увійди, я знаю тебе. Амінь.